Війна на Донбасі ще дуже далека від завершення, але ми маємо світло у кінці тунелю. Про це заявив сьогодні Петро Порошенко, коментуючи перспективи ведення миротворців ООН на окупованій території України. Сьогодні президент скликав у столиці Раду регіонального розвитку, куди запросив очільників областей, районів та міст, а також об'єднаних територіальних громад. Прибули представники малого та середнього бізнесу, говорили про економічну модернізацію України загалом та питання розвитку села. Зокрема, про підтримку сільської медицини як важливої складової частини децентралізації. Завдяки цій програмі, зазначив Порошенко, частка місцевих бюджетів незабаром може перевищити частку державного кошторису. Об'єднані громади автоматично отримують своє розпорядження 60% від податку на доходи громадян. І це моментально призвело до двократного, а подекуди істотно більшого стрибка їхніх власних надходжень. І зараз батога не потрібно, коли такі пряники пропонують. В сільських радах потрібні добрі газди, здатні раціонально розпоряджатися тими новими можливостями, які зараз дає їм децентралізація.